Ой, явно вони. О. Явно це моя школа. А тут темно, навіть нічого не видно. Що, і все? Чуваки, ви это вообще... Вообще-то собираетесь, дед? Ой, господи, бедняга. Сейчас надо буде її, наверное, витягнути, тому що в мене скоро закінчиться час. Мені треба скинути те, що в мене є все тут, ну, знімано. І зараз знову віднюхи не захочуть скидати, чорт. Що з нього явно проблеми. Джонік. Ну, не подведи, чувак. Я за тебя болею. Все, у меня зараз закінчиться час. І саме... Ладно. Ого. Ладно, саме цікаве вже було знято, я думаю. Ого. Блин. Чому так пищать? Я думаю, все решта це вже не цікаво. Я думаю, це саме...